Четверо чоловіків загинуло ще один у тяжкому стані внаслідок аварії на Тернопільщині. Усі чоловіки працівники Укренерго, які виконували роботи в області. За попередню інформацію, легковик в'їхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. У автівці була бригада з п'ятьох людей. Троє з них загинули на місці. Один помер у лікарні ще одного доправили у реанімацію. Причини ДТП з'ясовують.